Щонайменше 250 тисяч дельфінів живуть у Чорному морі. Про це свідчать результати міжнародних досліджень, які провели науковці з 4 країн світу. Україну представляли співробітники Наукового центру екології моря та Інститут зоології імені Шмальгаузена. Тож, які види цих красавців водяться у Чорному морі та де їх можна побачити в нашому регіоні? Далі у сюжеті. Року в Чорному морі гинуть сотні дельфінів. Одних знаходять мертвими вже на березі, інші потрапляють у браконьєрські сітки та задихаються. Тобто вони вмирають і від возрасту, і від заболівань, і від інших нещасних випадків, там, зіткнення з судами. Там. Тому сказати завжди достовірно, від чого умер. Тобто ця особь, ну, не завжди можливо. Конечно, есть случаи, когда достаточно четко можно определить, если есть следы сетей или реально отрезанные плавники, то да, это можно констатировать, что этот дельфин погиб в рыбацких сетях. У Чорному морі водяться дельфін звичайний, афаліна та морська свиня. Останню дехто з вчених відносить до дельфінів, інші ж переконані – це окремий вид китоподібних. Втім, кожна з цих морських істот має свої характерні особливості. Найбільш мелким є представителем китообразных – это морская свинья. Она имеет темную окраску, у нее нет ярко выраженного рыла. А следующий по величине – это белобочка или обыкновенный дельфин. Он достигает где-то 1,5 метров длины, 1,5–2 метров. На боку он имеет такой рисунок из светлых и темных тонов, который напоминает песочные часы. Наиболее крупный у нас дельфин – это афалина. Ну, его, я думаю, в принципе, представляет каждый, потому что в дельфинариях у нас именно они и содержатся. То скільки ж дельфінів живе в Чорному морі, у 2019-му з'ясовували науковці. 12 представників з України, Румунії, Болгарії та Туреччини облетіли морські простори та провели дослідження. А у квітні 2021-го представили результати на конференції. Чисельність популяції морської свині оцінюється в понад 94 тисячі особин. Звичайних дельфінів – більше 118 тисяч, а фалін – понад 72 тисячі. Та це не точні показники, бо науковці обстежили тільки 60% поверхні Чорного моря. З міркувань безпеки не дослідили води навколо Криму та Абхазії. А результати щодо морських свиней планують доопрацювати. Як було сказано, що наразі за моделями обліковано 94 тисячі морських свиней, але з поправкою на видимість остаточна цифра може бути майже втричі більше. А от скільки дельфінів водяться біля узбережжя нашої області, сказати важко. Мовляв, кожного року їх то більше, то менше. Проте представлені всі три види. І це пов'язано з тим, що це шельфові води з малою глибиною. Отже, там трапляється досить багато риби, і дельфіни підходять до берега для живлення. У водах Одеської області найчастіше і найбільше китоподібних трапляється у водах біля дельти Дунаю, острова Зміїний, також на Дністровській балці і біля Григорівського Малого Аджалийського лімана. Експерти стверджують, забруднення моря може негативно впливати на популяцію дельфінів та інших морських істот. І риби стало менше, і, відповідно, кормові ресурси дельфінів суттєво знизились. І також в загрязненій середі та риба, яку вони їдять, вона сама в собі накапливає і тяжкі метали, і хлорорганічні соєднання. І, звісно, поїдає цю рибу, вони тим самим накапливають в своєму організмі, це може сказуватися на їх репродуктивних способностях. Зменшення кількості дельфінів через промислове і шумове забруднення морських вод та браконьєрство може призвести до збою морської екосистеми. Юлія Лобурак, Євген Ячменцев, 7 канал.